Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качуїна і спершу коротко про головне. У Луцьку родина отруїлася чадним газом, двоє дітей у реанімації. На Волині продовжують планові відключення світла. Скільки пунктів незламності буде у Луцьку та що про них кажуть мешканці міста? На Волині продовжують планові відключення світла. Погодинний графік вже є на сайті Волиньобленерго. Також посилання ми залишимо під цим відео на нашому ютуб-каналі. Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль зауважив, що аварійні відключення найближчим часом теж можливі. Адже почалися морози і споживання електрики значно зростає. Тож критично важливою залишається економія електроенергії. Це убезпечить нас від позапланових відключень. Цьогорічна зима для українців має всі шанси стати найхолоднішою, адже ворог продовжує бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Наслідками цих атак є відключення електроенергії та водопостачання, проблеми з опаленням. Щоб підтримати людей у важкі часи, у містах України облаштовують пункти незламності. Спеціальні намети покликані бодай трохи полегшити життя у зимові холоди. Можна прийти, погрітися, поспілкуватися, підзарядити телефони, випити гарячого чаю чи кави. Коли в місті відключать світло, у нас є генератори, що можна приходити і грітися. Про те, скільки таких пунктів буде у Луцьку та що про них кажуть мешканці міста, дивіться вже у наступних випусках новин. У Луцьку родина, ймовірно, отруїлася чадним газом. Двоє дітей у реанімації. Трапилося це у багатоповерхівці на проспекті Перемоги. Інформацію про інцидент підтвердив керівник обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Шмаль. Наразі у лікарні двоє дітей, їм 5 і 8 років. Обоє у реанімації. Причину отруєння нині з'ясовують фахівці. Зі слів сусідів, запаху газу чи диму ніхто з жителів будинку не відчув. Збройні сили України за добу відбили атаки окупантів у районах 11 населених пунктів. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Вороги пробують наступати у напрямку Білогорівки на Луганщині та в напрямку Бахмута, Первомайського, Мар'їнки та інших населених пунктів Донеччини. На півдні уздовж ділянки автодороги Каховка-Мелітополь росіяни додатково облаштовують оборонні рубежі. Окупаційні війська продовжують зазнавати втрат. Так, у Каланчаку, Херсонської області, у місцевій лікарні не вистачає ліжок для розміщення поранених загарбників. А Великій Копані протягом минулої доби доставили близько 40 поранених окупантів. Росіяни продовжують тероризувати мирне населення. Вночі вдарили ракетами по пологовому відділенню у місті Вільнянськ Запорізької області. Зруйновано двоповерховий корпус. Там була породілля із новонародженим, а також лікар. Немовля загинуло. Жінку і лікаря врятували з-під уламків. За попередньою інформацією, під завалами більше нікого немає. Окупанти обстріляли також Куп'янськ на Харківщині. Під ударом житловий будинок та поліклініка. Загинули двоє перехожих, повідомили в Офісі Президента. На Херсонщині окупанти полювали за людьми, які залишаються вірними Україні. Серед постраждалих активісти, учасники АТО, колишні військовослужбовці та правоохоронці, які залишилися у Херсоні або в області під час окупації. Наразі невідоме місце знаходження деяких голів територіальних громад, які не підкорилися ворогам. Застосовувався метод терору. Встановлювалось місце знаходження людини, приходили з несанкціонованими обшуками будь-яку пору доби. Людина затримувалась і починали застосовуватись до неї всі можливі недозволені методи від психологічного до фізичного насильства. Є такі представники, які утримувалися по 3 місяці і більше, є такі, яких забрали і вивезли за собою на лівий берег і далі. Ну і вчора ввечері в тимчасово окупованому Севастополі повідомляли про атаку безпілотників. Так званий губернатор Развожаєв написав про роботу ППО, 2 збиті безпілотники і те, що цивільні об'єкти не постраждали. А ще попросив людей зберігати спокій. Тим часом у Криму на будинках розклеюють листівки із нагадуванням, де найближче укриття. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. У Генштабі повідомляють, що ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Заклики економити електроенергію лунають ще з часу перших масованих атак на об'єкти української енергетики. Саме тому людей та бізнес просять споживати якомога менше світла, аби відновити пошкоджене. Трохи більше тижня тому департамент муніципальної варти Луцької міської ради звернувся до підприємців міста з проханням поставитися свідомо до навантаження на систему енергетики і вимкнути на ніч вітрини та вивіски своїх магазинів та офісів. Як бізнес у Луцьку дослухався до цих закликів, ми вирішили перевірити на власні очі. Інспекцію розпочали після 23-ї години. Що побачили, дивіться далі. Українців закликають економити електроенергію, аби зменшити навантаження на понівечену енергосистему. Саме тому планові чи аварійні відключення світла – норма нашого часу. Людей просять звести до мінімуму використання електроприладів у пікові години і зайвий раз не користуватися ліфтами. А ще у місті зменшили кількість тролейбусів на дорогах та вимкнули 50% вуличного освітлення. Повністю, каже мер, вимикати не будуть. Це є питання безпеки дорожнього руху, це є питання безпеки громадян, це є питання того, щоб не почалися якісь мародерства, інші злочини, яким повна відсутність освітлення буде сприяти. У темну пору доби у місті підсвічені дороги, зупинки громадського транспорту, працюють світлофори, адже у цьому є необхідність. До слова, економити електроенергію закликали як людей, так і місцевий бізнес. Активно працюємо з бізнесом, з нашими підприємцями щодо зменшення електроенергії вивісок, різноманітних ілюмінацій і так далі. Чи дослухалися до таких прохань у Луцьку, зараз перевіримо. На годиннику 23-я година. Цей час усі магазини та заклади не працюють. Та й на носі комендантська година, коли ходити вулицями не можна. Тож яскрава вивіска, навіть як елемент реклами, втрачає сенс. Рухаємося маршрутом тролейбуса 15-ки. На проспекті Молоді бачимо першу яскраву вивіску на магазині 7.23. Далі також підсвічені, хоч і не працюють, магазин пива «Земан», ресторація «Карабас-Барабас» та «Карамель». Повернувши на Соборності в районі гостинця, бачимо ще більше вогнів. Підсвічені ліхтарями низка магазинів «Декор», «Зв'язок Плюс» та «Єва». На проспекті Соборності яскраві вивіски залишили оптика та знову магазин 7.23. А от на проспектах Перемоги та Волі не зустрічаємо таких вивісок. Натомість на вулиці Рівненській світилася Укрпошта, а на проспекті Відродження магазин «Соняшник». Утім, вимикати освітлення вивісок не наказ, а рекомендація, каже Ігор Поліщук. Зобов'язати вимкнути повністю вивіски юридичного механізму немає, але муніципальна варта наша ходить і безпосередньо з кожним підприємством, бо з кожним підприємцем працює. Усього на маршруті ми нарахували до 20 увімкнутих вивісок. Як для таких жвавих місць, не так вже й багато. Менше 10% загальної кількості комерційних закладів тут. Також подекуди горіли лампи, які підсвічували фасади або ж світилися всередині приміщень. Чому не вимикають вивісок уночі, запитуємо на наступний день. Немає нікого, що хтось сказав. Такі всі речі відбуваються через центральний офіс, надають інтерв'ю і тому подібне. Не на камеру жінка сказала нам, що в магазині стараються менше споживати електроенергії і частину підсвітки вимкнули. А про вуличне освітлення вона, каже, нічого сказати не може. У сусідній оптиці більше охочі спілкуватися. Говорять, економлять як можуть. Зокрема, й на зовнішньому освітленні. Вивіску, кажуть, вмикали, бо рано темніло. 50 на 50 не знала, як робити, тому що була сторона, ніби що як це все-таки привертає увагу, особливо в вечірній час, бо в день, там однозначно воно ролі не грає. Але ми все-таки зупинились на тому, щоб її вимикати зовсім. Уночі ми бачили підсвічені вивіски в одразу трьох магазинах 7.23. Представники мережі закладів запевнили нас, що робота вивісок – збій через відключення електроенергії. Адже ще з моменту рекомендацій влади не світити зайвий раз вимикають усю підсвітку після завершення роботи крамниць. До слова, більшість опитаних нами працівників закладів кажуть, що розуміють теперішню ситуацію, тому відносяться до цього відповідально. Вивіски в нас вимикаються на ніч. Ми вночі не працюємо, вивіски вимикаємо. Економимо, щоб всі вистачало світла. І вночі, і вдень? Так, вночі, і вдень, і вдень не горить. Звісно, одна підсвічена вивіска у масштабах Луцька та країни кардинально не зекономить багато електроенергії. Але якщо вимкнути усі наявні в місті, може принести позитивний результат. Зараз така ситуація, що ми постійно близькі до блекауту. Будь-яка економія, навіть на 5%, от вечірні часи чи в ранкові, от коли зростає навантаження, вона дасть позитивний ефект для стабілізації режимів роботи електроенергетичної системи. Також українців вкотре закликають не сидіти надмірно в темряві, але споживати електроенергію відповідально. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал. На Волинь знову надійшли трагічні звістки з фронту. Стало відомо про загибель Олександра Семенчука з Володимира. Захисник довгий час вважався зниклим безвісти. Утім, нещодавно надійшли результати ДНК-експертизи, яка і встановила, що тіло Олександра було поховане у Дніпрі серед неупізнаних бійців. Сьогодні його привезуть до рідного Володимира. Також війна забрала життя Володимира Кравця, жителя села Стобухівка Камінь-Каширського району. Захисник народився та жив у Сєвєродонецьку, однак в лютому, як переселенець, приїхав на Волинь та пішов до лав Збройних сил України. Герою було трохи більше 20 років. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Волинські ветерани, а також родини загиблих можуть отримати гроші на розвиток власної справи. Програму фінансування запустив Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів. Заявки можна подати до 26 листопада і в результаті отримати від 500 тисяч до 1 мільйона гривень на власний проєкт. Зазначимо, аналогічний конкурс провели також у вересні цього року. Його переможцями у Волинській області стали 30 проєктів ветеранів-підприємців, а також родичів полеглих захисників і захисниць. У найближчі роки на Волині з'явиться кілька нових підприємств. Усі, до слова, будуть розташовані на одній території – у Нововолинську. Там облаштують індустріальний парк, тобто на ділянці площею 20 гектарів створять усі умови для створення підприємств. Проведуть електроенергію, газ, воду та інше. А компаніям залишається лише налагодити виробництво. Детальніше про це розповість Ольга Матвеєва. Фудкластер, тобто це сукупність підприємств харчової галузі. Це план території площею 20 гектарів, що неподалік Нововолинська. Поки це просто поле, утім вже у найближчі роки, відповідно до проєкту, тут збудують відразу кілька різних підприємств, а відтак з'явиться перший в області індустріальний парк. Індустріальний парк – це простір для інвесторів з особливим режимом оподаткування, тобто у разі заходу сюди інвестора є управляюча компанія, яка була обрана шляхом відкритого конкурсу, і вона допомагає інвестору з усіма питаннями, які виникають для розміщення тут виробничих площ. Підключка до всіх мереж, вирішення питання з дозволами, з логістикою. Ця територія вже приваблива для інвесторів, розповідає голова керуючої компанії індустріального парку Олександр Бондаренко. Власне, тому її і обрали. Я об'їхав більше 10 різних ділянок в різних областях заходу України. Мені ця сподобалася найбільше, тому що тут є і залізниця, тут є і водопостачання, тут є електроенергія. Ми зараз вже проводимо мережі, тобто тут вся інфраструктура для цього є. Облаштуванням комунікацій займаються не підприємства, а саме керуюча компанія. Це значна перевага для інвесторів, яка в рази здешевлює вартість проєкту. Комунікації завжди можуть складати до чверті вартості проєкту, включно з вартістю землі. Тут, оскільки управляюча компанія бере всю цю роботу на себе, інвестор займається виключно організацією виробничих потужностей. Завершити облаштування комунікацій тут планують вже навесні. Далі справа за інвесторами. Нововолинський міський голова Борис Карпус зазначив, що це буде фудкластер, тобто здебільшого тут функціонуватиме харчова промисловість. В світі вже 8 мільярдів людей, тобто всі хочуть їсти щоденно. Підприємства, які будуть тут розміщені, вони будуть експортоорієнтовані, тобто вивозити свою виробну, вже виготовлену продукцію. А відтак працюватимуть екологічно чисті підприємства, що дотримуватимуться європейських стандартів. Вже є попередні домовленості з підприємствами зі сфери переробки риби, виробництва харчової продукції та логістики. А загалом індустріальний парк вмістить до 10 різних виробництв. Треба полювати, вибачте за таке слово, за великим бізнесом, який може сюди або релокацію провести з інших територій, які, на жаль, там окуповані сьогодні Російською Федерацією, або іноземні інвестиції, тому що наша територія, вона просто ідеальна. Тут до кордону 20 кілометрів, є 2 митних прикордонних переходи. І хоча позиціонують цей індустріальний парк як фудкластер, не обов'язково залучати лише харчову промисловість, зазначає перший заступник міністра економіки Денис Кудін. І наводить приклад. Поряд роками функціонує місцеве підприємство «Кроноспан», що займається деревообробкою. Абсолютно логічно ставити тепер тут підприємства наступного переділу, які би цю сировину використовували і далі робили готові вироби. Чому це важливо? Тому що близькість сировинної бази робить логістику практично безкоштовною. Перевага індустріального парку відчують і місцеві жителі, яким не доведеться шукати роботу в інших містах. Велика додана вартість в собівартості продукції, виробництво, переробка харчової продукції. Відповідно, вони будуть отримувати експортну виручку, тобто в євро, і тут її відповідно витрачати в Україні, даючи тут робочі місця. 660 робочих місць має бути створено. І вже за 4-5 років, прогнозують, вдасться окупити витрати із бюджету на індустріальний парк. Нині ж святкують відкриття нового. На підставі цього договору ми можемо вже віддавати землю резидентам, тобто інвесторам. Із цієї нагоди нардепи, державні та місцеві владці закладають капсулу часу з посланням до нащадків. Ольга Матвеєва, В'ячеслав Білов, 12 канал. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Декомунізація триває. У Нововолинську знесли 200-кілограмову плиту. Пам'ятний знак оборонцям укріпрайону. На Волині ще одна церква попрощалася із московським патріархатом. У Луцькій громаді започаткують програму підтримки волонтерства. Декомунізація триває. У Нововолинську знесли 200-кілограмову плиту – пам'ятний знак оборонцям укріпрайону поблизу ліцею номер 1. Його, до слова, встановили в місті у 2005 році на 60-річчя Великої перемоги. Як розповів Суспільному міський голова Нововолинська Борис Карпус, також під дію декомунізаційного закону підпадають радянські мозаїчні панно на фасадах будинків у центрі міста. Їх знесуть згодом. Крім того, в місті є знак із радянською символікою, що знаходиться на приватній території, тож міськрада надіслала рекомендацію власнику про демонтаж. На Волині ще одна церква попрощалася із московським патріархатом. Перейти до Православної церкви України вирішили прихожани Свято-Хрестово-Здвиженського храму села Туропин Ковальського району. Як належить, проголосували на зборах, звернулися до єпископа Матфея. І архієрей прийняв їх у клір Володимир Волинської єпархії Православної церкви України. У школярів Луцького ліцею номер 27 справжнє свято, адже замість традиційних уроків вони розмовляли про мінну безпеку, важливість освіти, ментальне та фізичне здоров'я із зіркою українського телебачення Олександром Педаном, який до того ж завітав не з порожніми руками, а з подарунками. Більше про не лекцію від Педана та чому телеведучий обговорював з учнями мінну безпеку та тему вакцинації, дізнаєтесь з наступного сюжету. Відомий український телеведучий Олександр Педан завітав до луцьких школярів. Зустріч відбулася у 27-му ліцеї. До слова, приїхав телевізійник не задля розваг, а обговорити з учнями серйозні теми – мінну безпеку, ментальне та фізичне здоров'я та важливість вакцинації. Взагалі проєкт називається «Спільно до навчання» в рамках величезної кампанії Дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ спільно». І нашої громадської організації «Юмайнд». Отже, ми об'єднали зусилля, щоб поспілкуватися з дітками, батьками і освітою. Проєкт відбувається під патронатом Міністерства освіти та першої леді України. Задля того, аби в такий нелегкий час діти продовжували навчатися та водночас були обізнані в правилах безпеки воєнного сьогодення. Втім, про важливе вирішили спілкуватися в неформальній обстановці, аби школярам було цікаво. Та й приїзд зіркового гостя був для усіх несподіванкою. Це було дуже великим сюрпризом. Мені мама просто сказала, прийди в школу на 10 годин, я такий приходжу і заходжу сюди, і з Олександром Педаном трошки непривично. Це дуже прикольно, цікаво. Мої подруги сиділи, вже вмирали, я сидів, мені було цікаво. Це було несподівано. Я не знала, хто буде, я дивлюсь, вийшла на сцену, я спочатку думала, можливо, мені здалося. Діти спілкувалися з Олександром Педаном протягом години. Зато вони міни, їх ховають. Якщо вже говорити, що? Вони можуть бути в іграшках, ти молодець, ми про це теж тісно поговоримо. Ми не знаємо, де опиняться діти. Зокрема, у нас можуть бути діти тимчасово переселені. І куди вони потраплять, та й ми не знаємо, що буде далі. У вас теж, насправді, територія, на жаль, Луцьк знаходиться дуже близько до кордону. Тому вони мають знати цю інформацію. Згодом діти перейшли до квесту, в якому навчання поєдналося з розвагами. До слова, окрім учнів, на подію запросили батьків та представників департаментів освіти. Тож, доки учні виконували завдання, батьки мали нагоду подискутувати з освітянами. Дуже цікаво, дуже корисно, і, власне, в такому досить новітньому форматі. Цікавою для батьків видалася і сама не лекція від Педана. Я знаю, які тези самі основні, як мама, які самі головні тези треба проговорити з малою дитиною. До слова, в який навчальний заклад приїхати обирала столична команда, адже треба була школа з просторою актовою залою, відповідним укриттям та іншими нюансами. Втім, колектив неабияк втішений, що пощастило саме їм. І хоч кажуть, про подібні теми спілкуються з школярами на виховних годинах, сприймають вони тут усе зовсім по-іншому. Підтверджуються і самі школярі. Коли це від улюбленої зірки, то діти, ви бачите, як активно співпрацюють, як активно відповідають і долучаються. І цей формат, напевно, запам'ятається їм надовго. Підтверджуються і самі школярі. Це блогер дуже крутий, він може розповісти інформацію і зацікавити, так як для багатьох дітей мого віку це авторитет, кумир, і тому дуже цікаво, так як він поєднує дуже корисну і важливу інформацію з розважальною, з гарним настроєм. В кінці зустрічі на дітей чекали подарунки. До слова, Луцьк – друге місто, куди завітала команда телеведучого з не-лекціями від Педана. Усього буде 15 таких заходів у 13 містах країни. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Луцьк стане одним із перших міст, де започаткують програму підтримки волонтерства. Над нею наразі працюють експерти Офісу Ради Європи. Вона передбачає насамперед сприятливі умови для розвитку волонтерства, а це забезпечення приміщеннями, транспортом, допомога в компенсації комунальних послуг. Окрім того, найрізноманітніші освітні заходи, а також інформаційні, аби до волонтерства залучити й інших жителів громади. Найближчим часом члени делегації Ради Європи зустрінуться із найбільш потужними волонтерськими організаціями громади, аби обговорити і їх бачення майбутньої програми. А поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!